Розпочато монтаж пластикових вікон, які вибуховою хвилею вибули ще в квітні. Всього благодійники провели заміри та передали замовлення на виготовлення більше 700 пластикових металоконструкцій. Ліквідовуємо наслідки останнього ракетного удару по місту. Сьогодні ми встановлюємо вже вікна, вчора почали цю роботу. Прибуло до нас більше 300 конструкцій. На жаль, не всі виготовлені конструкції ще будуть доходити, хлопці будуть робити дозаміри. Чому була така довга затримка? Хочу пояснити, що в зв'язку з відключенням світла також не працюють заводи цілодобово, тому, на жаль, декілька місяців у нас була затримка, але завдячуючи погоді, ми все ж таки не холодно, люди не мерзнуть, тому ми протягом літа встановимо всі вікна, будуть ще дозаміри. Всього пошкоджено в даному мікрорайоні більше 700 конструкцій віконних та балконних, тому дуже великий фронт роботи. Я щиро хочу подякувати благодійникам, це благодійному фонду «Джем», які у нас вже постійні партнери, неодноразово нам допомагають, обласній військовій адміністрації, районній міської адміністрації, що ми спільно разом ліквідуємо наслідки збройної агресії. Депутатському корпусу також хочу подякувати за те, що у нас створений фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Ми виділили кошти на закупівлю матеріалів. Це, зокрема, матеріали, якими були перекриті дахи. На жаль, ми також ще сьогодні трішки не закінчили по дахам. Залишилося мінімальний фронт роботи. Я думаю, що до кінця місяця ми закінчимо всі роботи по дахам і по вікнам також до кінця літа ми завершимо всі роботи. Будинок пані Наталії зазнав значних руйнувань, бо знаходився найближче до епіцентру вибуху. Пошкоджений дах вже привели до ладу. Вікна встановлюють сьогодні. Нині бригада монтажників працює саме на цьому об'єкті. Ми з тих мешканців, які 25 квітня постраждали від ракетного удару наших сусідів, ми, мабуть, в першу чергу всією громадою вдячні благодійникам, які не залишили нас в таку хвилину. Як то кажуть, чи можуть, тим допомагають і вікнами, і накриванням, перекриванням даху. Тож, ну, дійсно, ми за це дуже вдячні всім, хто долучився до такої великої біди наших людей. Нагадаємо, заміна вікон відбувається в межах віконної програми, створеної американською організацією «Джем» у партнерстві з Говард Джі Баффет Фаундейшн. Саме вона допомагає Смілі відновлювати пошкоджені вікна після останнього ракетного удару. Зокрема, під час останніх атак фонд завжди долучався, і завдяки їх допомозі вдалося засклити пошкоджені вікна в мікрорайоні Гречківка. Найближчим часом очікується довіз нових партій вікон, тому власників домоволодінь, що зазнали пошкоджень, просять бути на зв'язку і бути готовими прийняти металопластикові конструкції, адже доставка буде відбуватись адресно.